На відміну від «Великої сімки», зустрічі союзників, однодумців, політичних партнерів, G20, «Велика Двадцятка» завжди була більше клубом за інтересами, де, окрім економіки, часто бувало не так і багато точок дотику, а тому і говорили лише про економіку. Але зараз, починаючи із зустрічі на Балі, правила змінюються, так більше бути не може. Бо війна в Україні має для світу глобальні наслідки. Загрожує нестабільністю, кризами, голодом, неконтрольованою міграцією. Тому українське питання так чи інакше буде представлено під час всіх дискусій «Двадцятки». Фактично, за яку тему не бралися би. Насправді глобальний порядок денний на сьогодні, всі це розуміють, неможливий без українського питання, як вони це називають. Неможливий без російської агресії, без розгляду, оцінок і аналізу, а також пошуку інструментів, як це припинити. Безумовно. Звичайно, подекуди українська тематика є завуальовано присутньою там чи там. Ми говоримо про продовольчу кризу, ми говоримо про кризу енергетичну, ми говоримо про якісь проблеми в логістиці, в світовій. Ми говоримо про, зрештою, про кризу дипломатії, ми говоримо про кризу довіри у світі. І всі ці питання неможливі без передусім розгляду того, як Україна бореться зараз за свою незалежність і бореться фактично за демократію у світі, за принципи, які для нас важливі, життєво важливі зараз особливо. Тому на порядку денному, звичайно, буде українська тематика. Вона буде домінувати, я в цьому не сумніваюся абсолютно. І дуже важливо розуміти, що при предметному розгляді війни в Україні світовими лідерами мають прийматися, ухвалюватися конкретні рішення. Не просто обговорення, що відбувається і що з цим далі колись робити. Це мають бути предметні, дуже конкретні рішення. Але домовитися щодо них політики першого ешелону можуть швидше під час двосторонніх зустрічей, ніж у сесійній залі. Тому що на саміті, на трьох сесіях, які будуть на порядку денному, кожен світовий лідер матиме там буквально 3 хвилини, щоб висловити основну позицію щодо того, що відбувається зараз у світі. Я щиро сподіваюся, що всі дуже добре усвідомлюють, що може далі відбуватися у країнах. Всі розуміють, що, я не буду називати конкретні країни, але подальша ескалація агресії, подальше продовження війни в Україні може привести до страшних наслідків у багатьох країнах, може привести до голоду, може привести до соціальних заворушень, може привести навіть до воєн між країнами якимись, які мають, одні мають, інші не мають. Геополітичні наслідки можуть бути катастрофічні. І що дуже добре треба усвідомити, я сподіваюся, що світові лідери всі це добре усвідомлюють, що ескалація війни в Україні, вона дуже подібна до статистичного traffic jam, це затору, так само і з кризами. Ми накопичуємо кризу вже майже рік, і скільки вона буде тривати, цього ніхто не може навіть знати. Але кожен день додає місяці, тижні, можливо, місяці, до повного врегулювання цих криз. Тому сподівання лише на свідомість лідерів, свідомість того, що треба, власне, зробити. І я вважаю, що дуже принциповим питанням є колективна відповідальність світових лідерів. Колективна відповідальність, коли всі збираються, досягають консенсусу, так чи інакше, щодо проблеми, яка одна. Посол має на увазі Росію, яка розпочала цю війну. І досі, зокрема і на зустрічах високого рівня, намагається робити вигляд, що нічого страшного не сталося. Так само російська делегація явно поводитиметься і під час двадцятки. І як за таких умов діяти іншим главам держав? Маючи досвід міністерської зустрічі G20, яка була влітку, мені здається, в червні, десь там, коли Лавров був присутній, мені здалося, я не був присутнім при ухваленні рішення, як себе поводити, ну, з боку сімки, наприклад, але мені здалося, що була домовленість дуже чітка. Чому країни, які мають бути присутні на засіданні, мають виходити, коли представник країни-агресора щось говорить? Я думаю, тактику було вибрано правильно, вони його просто вичавили з цієї конференції. І він ганебно втік. Тобто він виголосив щось таке, яке не витримало критики, і потім після цього взяла слово, мені здається, Бербок, і перше слово було: "Куди ви, пане міністр?" І він просто втік. І він втік, він поїхав, навіть не був присутній на наступній сесії. Тобто його вичавили з цього. І так має бути. Країну-агресора треба вичавлювати з авторитетних світових форумів, з авторитетних зібрань, де збираються шановні люди. Він не має бути там присутній. Тобто Гітлеру немає місця серед членів світової спільноти. Гітлеру 21-го століття. От і все. І тому чомусь у мене таке відчуття, що стратегія буде саме тактика, верніше, буде саме така, тактика поведінки. Просто вставати і йти, коли говорить країна-агресор, це означає, що ми самоусуваємося від проблем. А от вичавити його з цього, щоб вони не були там присутні взагалі, це, мені здається, могло би бути більш ефективним і більш показовим. Президент Зеленський виступатиме двічі онлайн. І перша промова в день відкриття двадцятки, практично на початку. Тож вона зможе завдати тональність подальшій дискусії. Я очікую потужного виступу нашого президента на 2 сесіях з 3. Що саме він планує сказати, які меседжі він має донести світу, я цього не знаю, тому що те, що він зазвичай каже, це дуже потужно. І це впливає на рішення, насправді. Це впливає на рішення, де б він не виступав. Перед парламентами країн, перед НАТО, перед ЄС, перед ООН, Радою безпеки і так далі. Це дуже потужні завжди виступи. Тому, я думаю, ті меседжі, які він закладе у свій виступ, будуть мати ефект надзвичайно потужний. Не сумніваюся, що розмова буде йти саме про російську агресію, про злочини, які вчинені російською агресією, зокрема, про депортованих, силоміць депортованих до Росії, про порушення прав дітей, про порушення прав людини взагалі, про воєнні злочини, про величезні гуманітарні проблеми, спричинені руйнуванням інфраструктури, про гуманітарне розмінування тисяч і десятків тисяч квадратних кілометрів нашої території і таке інше. Тобто для того, щоб спонукати світових лідерів до дій, треба бути дуже конкретним. Треба бути дуже предметним в постановці проблеми, в описі її, тому що говорити загалом про принципи не спрацьовує ніколи. Треба говорити про конкретику, і тоді це приводить до конкретних рішень, до конкретних дій. Принаймні це має... я сподіваюся, що наш президент буде виступати на одним з перших на сесіях. Тобто щиро сподіваюся, що його виступ задасть реальну тональність всьому саміту. Ну і якщо вже говорити про цю тональність, за підсумками двадцятки часто не бувало конкретних рішень, лише розпливчасте комюніке. Але зараз, впевнений мій співрозмовник, час для конкретики, без якої двадцятка не має морального права роз'їхатися, обмежитись лише словами глибокої стурбованості. Двадцятка на сьогодні є уособленням зібрання світових лідерів, економічних, політичних, військових, як завгодно. Це зібрання лідерів. Це найбільш, на сьогодні це безумовно, одне з найбільш авторитетних і найбільш, безумовно, найбільш представлене представницьке у світі. Тому що ООН, як ми знаємо, паралізована абсолютно. Тобто Рада безпеки просто паралізована. Вона не може, після ухвалення рішень нічого не відбувається. Ми знаємо, з якої причини, знову ж таки. Тому що право вето і так далі. Тому двадцятка є глобальним таким форумом, єдиним глобальним саме форумом, який має представництво і з Латинської Америки, і з Північної Америки, і Європа, і Африка, і Азія, які мають приймати серйозні конкретні рішення. Тобто лідери мають поводитися як лідери. Обговорення питань – це момент дебатів в ООН на Генеральній Асамблеї. Постановка питань і їх обговорення. Але рішення мають ухвалюватися лідерами. Якщо вони претендують на лідерство, то це не просто право вирішувати, як буде здійснюватись у світі боротьба з пандемією, як будуть вирішуватися питання, наприклад, енергетичної безпеки, як буде логістика або свобода судноплавства, або що. Це має бути відповідальність лідерів світу, відповідальність саме за мир, за безпеку, за продовольчу безпеку, за розвиток, за стабільність, зрештою, і і за добробут подальший. Як нам це вирішувати? Тому рішення мають прийматися. І це не просто дискусія, і це не просто якісь окремі напрямки, там економіка, енергетика, цифрова трансформація. Ні. Рішення мають прийматися глобальні, інакше лідерство тоді не має сенсу. З саміту Великої Двадцятки. Балі, Індонезія. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Подробиці для марафону «Єдині новини».